Мене звати Софія Маслінко. Я учениця 4-го Б-класу Запорізької гімназії номер 98. Через війну в Україні я разом з моєю мамою тимчасово мешкаю в Німеччині. Сьогодні хочу розказати про святкування новорічних свят у Європі. На відміну від України, День Святого Миколая святкують 6 грудня. Так само, як і в Україні, усі діти чекають від Миколая солодощі і подарунки. Звісно, за гарну поведінку. Напередодні свята я написала лист Святого Миколая. 9 грудня в німецькій школі, де я навчаюсь, буде відбуватися святкування Дня Святого Миколая. Діти будуть співати новорічні пісні, а батьки будуть пригощати їх солодощами. А ще, на відміну від України, Різдво в Європі відзначають 24 грудня. Діти 1 грудня отримують адвент-календарі і кожного дня відкривають одне віконечко. А також є традиція кожної неділі запалювати одну адвент-свічку. Всього їх 4. І останні запалюють на Різдво. We didn't know to say it.